стилі, до якого він звик. Лівий форвард Франк Рібері замикає просильну передачу лівого латераля з позиції центр форварда. Навіть не центр форварда, тому що центр форвард Лівандовський, він вривався, так, виконував свою роботу. Він вискакував на ближню стійку. Відволікав на себе увагу. Так, так. А Рібері другим темпом атакує, випереджаючи Маріо Гьоцца, який теж готовий був замикати цю прострільну передачу. Франк Рібері. Ще раз підкреслюю, наскільки добре у тебе є люди не тільки з відмінною швидкістю, а ще які можуть будь-яку передачу від.